Свята Схоластика. 10 лютого, обов'язковий спомин. Свята схоластика близько 480-й 10 лютого 542, була сестрою блазнючкою святого Бенедикта. Вони народилися в Нурсії, нині місто Норсія у Севілінських горах. І сьогодні над місцем їхнього колишнього будинку стоїть скромна церква святого Бенедикта. Схоластика була воістинною рідною душею для святого Бенедикта. Супроводжувала його в подорожах і наслідувала його спосіб життя, присвяченого Богові. З дитинства, прийнявши богопосвячення, зростала в монастирі Рокаботе, коли святий Бенедикт заснував перший монастир поблизу Суб'яко, вона заснувала подібний монастир для дівчат. Там свята схоластика й жила у П'юмаріолі, де донині стоять два монастирі чоловічий, святого Бенедикта і жіночий, святої схоластики. Неподалік монастиря є грот, у якому брат і сестрою зустрічалися і провадили духовні бесіди. Звичай щорічної зустрічі зберігся й під час їхнього перебування на Монте Касіно. З історії життя святої Схоластики найбільш відомий епізод, як вона силою молитви викликала шалену зливу, аби не відпускати у зворотній шлях свого брата, з яким заговорилися допізна. До цієї історії варто додати кілька подробиць. Ця зустріч була останньою на землі. За три дні після неї свята схоластика залишила цей світ, а святий Бенедикт побачив у своєму вікні голубку як її душу. Він поховав сестру в могилі, яку готував для себе самого. Натомість, того вечора, коли вони заговорилися допізна, святий Бенедикт прагнув повернутися, аби брати не тривожилися. До ери мобільних телефонів ще було далеко. Схоластика ж на його ласкаве дорікання відповіла я тебе просила, ти ж не бажав мене вислухати, тому я звернулася до Бога і була вислухана. Ці прекрасні слова варто пам'ятати всім, бо вони можуть бути застосовані у прерізних ситуаціях. Не завжди можна порозумітися з людиною, навіть якщо це давній співробітник, близький друг, родич або як святий Бенедикт, рідний брат. Натомість Бог розуміє всі наші справжні потреби, підстави, яких буває, і ми самі не можемо докладно викласти іншій людині. Реліквії святої схоластики знаходились у фльорі, куди були перевезені після нападу лонгобардів на Монте Касіно, які зруйнували бенедиктинський монастир 587 року. Зараз її реліквії перебувають у Лемані. Частку має відбудований Монте Касіно. Свята Схоластика вважається духовною матір'ю всіх родин, сестер Бенедиктинок, вшанована як покровителька Лемана і Суб'яко. В іконографії свята Схоластика представлена з голубом у бенедиктинському хабіті атрибути хрест, книга, посух княгині.